Новий навчальний рік вже розпочато і в комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі. Та ви ще встигаєте долучити свою дитину до дружньої спортивної родини. Зробити перші кроки у світі спорту допоможуть досвідчені тренери. Так, до прикладу, у Московському фізкультурно-оздоровчому комплексі вже чекають на майбутніх чемпіонів з боксу чи дзюдо. Тут малечі не лише фізично розвиватимуть, а й навчать дисципліні, загартують характер та силу волі, розвиватимуть увагу, концентрацію, виховуватимуть повагу одне до одного. Кожен з них не лише навчиться, як постояти за себе, а й назавжди запам'ятає, що фізична сила – це останнє, до чого слід вдаватися при вирішенні конфлікту. Каждый год приглашаем мальчиков и девочек, что немаловажно. Начиная с 2017 года, в этом году самые маленькие детки, на отделение дзюдо. Значит, занятия проходят в московском ФОКе. У деток малышей 3 раза в неделю, у тех, кто постарше, есть ежедневно группы. В принципе, детки могут приходить все, неважно уже какого года рождения, возраста. Мы берем, не отказываем никому, берем всех, занимаемся со всеми. Но самый маленький возраст – это 2017 год рождения в этом году. Где записаться можно? Записаться можно, просто зайдя на московский ФОК. Сотрудницы КПУ ФКСТ помогут, сориентируют, куда обратиться. Заявление есть прямо у них, чтобы написать. Либо по мобильному телефону моему личному, он есть у меня на странице в Фейсбуке, и также контакт могу дать в спортивной школе, контакты тренера. Вот. Нужно будет заполнить заявление, принести документы и начать заниматься. Ждем девочек и мальчиков от 7 лет и старше. По всем вопросам обращаться в московский ФОК. Зупинитися на одному з видів спорту і обрати єдиний правильний часом досить важко. Головне в цьому питанні – бажання дитини. І якщо ваш син чи донька мріє займатися саме одним з бойових видів спорту, то саме на них чекають у московському ФОЦІ. Останнє, що залишилося – це консультація педіатра, який, базуючись на показниках здоров'я дитини, надасть відповідну довідку дозвіл на заняття тим чи іншим видом спорту. І бокс, і дзюдо зосереджені на особистому успіху дитини та допомагають позбавитися негативної енергії, сприяють покращенню координації і вчать з розумом використовувати власну силу. Отож, чекаємо майбутніх спортивних зірок. Двері спортивної школи завжди відкриті. Ждем всіх, хто хоче займатися спортом, вести активний образ життя. Ждем в нашій великій спортивній сім'ї. Буде складно, але цікаво.